Світлана Миколаївна мешкає у будинку по вулиці Дорошенка, 2А, вже кілька десятиліть. Каже, що раніше усі контейнери для сміття стояли на спеціально облаштованому майданчику. Там где-то 6 контейнерів було, і всі носили туди мусор. Тижні зо два, розказує пані Світлана, сміттєві баки прибрали з їх попереднього місця і розставили під будинками. Такий стан речей мешканців багатоповерхівки зовсім не влаштовує. Во-первых, вечером тут постоянно бомжи риються, плюс тут днем діти бігають, мусорка. Вот. Коли там було теж і криси, я думаю, що будуть тут і криси літом, вот, все, що хочете, і мухи. Вот. Я не можу навіть на проветривання окно відкрити. Сміття у контейнер, пояснюють місцеві, зносять з трьох багатоповерхівок – Дорошенка-2, Дорошенка-2А і Берегівська 108. Але найбільше страждають від бруду і смороду мешканці будинку Дорошенка-2А. Подібна ситуація і у жителів будинку по вулиці Левітана-2. Сміттєві баки, кажуть, вони поставили просто біля дит майданчика. Тут дядька площадка, тут приходять бомжі, цигани, розкидують мусор. І все літає на дядьку площадку. Уже мухи залітають, а ще тут і великі мухи залітають, і я не маю права відкрити вікно собі. Жителі мікрорайону самотужки перетягли контейнер подалі від дитячого майданчика. Але, кажуть працівники АВ, повернули його назад. Для чого знадобилося прибирати сміттєві баки зі спеціально облаштованого місця, ніхто не знає. Але такий стан справ людей зовсім не влаштовує. Тому вони звертаються до муніципальної інспекції міста, аби вона вжила необхідних заходів. Тому що тігати бак, мусорний теж не діло.